Так, вперед. Вперед и спи. Да. Секунду, сейчас вы перчаточки. Обычный день. Ну, прям таки. Наикращий день. А у меня потом нос перепутает. Не ходил ходить на роз. Так, возьму. А ще буде ніколи, так? І чи це? І на наскільки хватається? Через скільки треба колити ще? Наступний раз. Коли захочу. Коли захочу? Якщо хочу більше, то можна і завтра. Ну, это же первое, что хочу. И губки у нас очень маленькие, поэтому тут нужно делать поэтапно. И ты понимаешь, что я приеду через месяц на консультацию, и все равно давай приеду прийти, то я могу через месяц сразу зубы. Да. Круто. Ты снял чехол? Я давно не чехол. Ты в команде без чехольщиков? Ну да. Я не хочу просто випадково его разбить, чтобы купить себе сьому. Да, это главное, причина. Я стараюсь эту мысль в голове не крутить. На всякий случай. Але я права. Це як одну дівчинку питала, чого ти не купляєш сьомий? Та я знаю, мені не особо подобається, не потрібен. А потім питаються, а чого твій хлопець подарив сьомий? Та я сиділа случайно там в ванні і його нечайно втопила, коротше, і купили сьомий. А так ви ж теж можете ванну втопити, щоб його розбити? А так само цікаво, непонятно, як від сьомого збавитися. Не, утопити не можна. Вона на 2 метри не розбивати. Все, опускай. Больно? Вколи трошки. А зараз? Ні. Оу. Що таке? Боляче? Комарик. Такий маленький. Чуть-чуть. Тут всередині є лідокаїн. Я знаю. Звідки це росте? Я за вами давно слідкую. Я маньяк. Я все знаю. Дякую, клініка, тобі за інтернет. Короче, я ніс не відчуваю, просто губу не відчуваю. Половина. А грудь як? Ні, грудь ще відчуваю. Ну ви парню грудь хоч показували? Ага, наштрова ти не давала. Не давала? А-а. А поки він кольцовий, так? Ні? Сказала, що який замішний відео не дав. Потрогать. Трогать каждый хочет, да? Ну, конечно. Вот классный стимул заставить парня сделать тебе предложение. Делаешь грудь, но не разрешаешь ее трогать. Я, кстати, такого еще не знаю. Ну, это на все такие семейные приколы. Пестощи. Слева чуть больнее. О-о-о! Угу. Чого?
Потому что сегодня четверг. Все, спокойно, спокойно. Ну как? Ну, так неприятненько. Спокойно, спокойно. Я отыграла новый проект. Открывай. Мама дома не пизнает. А, кстати, вы друзьям говорили? Или они уже все в интернете посмотрели? В интернете все знают. Вот. Даже не только мои друзья. Так, не притворяйтесь. Это Игорь просто захотел драму. И так не нужны стоны. Ему просто надоело, что я по себе ржу. Так, все, сейчас раздеваться буду. Но грудь меньше болит или так? Прошлый час вообще не болело. А потім боліло вже в компресійному білі, коли біля шва з цієї сторони одна грудь тільки. Друга вища. Все? Так? Давайте подивлюсь. А, ну смотрите, красиво. А свій юню вклали? Поки не вши.